Нова українська школа – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислуховуються до їхніх думок, вчать критично мислити, не боятись висловлюватись власну думку та бути відповідальними громадянами. У День української вишиванки Славутичський ліцей запросив на День відкритих дверей майбутніх п'ятикласників та їх батьків, щоб разом влаштувати фестиваль партнерства «Ліцей збирає друзів». Так, уперше за 23 роки свого існування ліцей кидає виклик сам собі і набирає 5 класи. Вперше. Майбутніх п'ятикласників зустріли біля входу до ліцею викладачі, директор та куратори-випускники. Ми будемо водити по найкращих місцях ліцею. Діти будуть кайфувати від процесу, обіцяю. Точно. Ми пішли разом з майбутніми п'ятикласниками, щоб дізнатися, про що їм будуть розповідати ліцеїсти та викладачі. Спочатку ми заглянули в локацію RobotFest, де Олександр Рудик, повідлітель роботів, запропонував взяти участь у змаганнях між роботами, керуючи ними з допомогою мобілок. Було весело. У лабораторії цариці наук фізики Тетяна Полулях, відповідаючи на запитання, а чи зрозуміють п'ятикласники такий складний предмет, пояснила. А мені здається, що фізика взагалі починається з самого дитинства. Ми як тільки відкриваємо наші очі, ми вже все спостерігаємо навколо, а це не що інше, як фізика. А головне що? Вміти це пояснити. А якщо ми це вміємо пояснити, дещо вміємо це повторити, то ж розумієте, що? В захваті стають і самі всі, абсолютно правильно. А фокусниками хто буде сьогодні? Фокусниками сьогодні є випускники. Ми сьогодні випускники і фізичної групи, і математичної групи. Показуємо експерименти для наших майбутніх п'ятикласників. І на початку майбутні п'ятикласники легко відповіли на кілька запитань. Причому за правильну відповідь вони отримували призи. А потім у ролі чарівників виступили випускники і показали кілька цікавих дослідів. Як запалити лампочку, не підключаючи її до розетки, як керувати водолазом під водою, як не замочити руки і достати монетку, як наповнену водою банку змусити стояти на ребрі та багато іншого. І тут же ділились секретами, як вони це роблять. В цей час своїм маршрутом пройшли батьки майбутніх ліцеїстів і директор ліцею. Вони побували в бібліотеці та читальному залі, зустрілися з дітьми у кабінеті фізики. І, ну, було цікаво насправді. У локації English Fest відкладачеві Наталі Соловйові допомагали спілкуватись з майбутніми ліцеїстами мультяшні персонажі і навіть вампірша. Так, треба сказати, що спілкування проходило англійською мовою, але дітлахів це не налякало. А один з майбутніх ліцеїстів так легко розмовляв англійською мовою, що нам здалося, що він нещодавно приїхав з Лондона. Ну, Capital of Great Britain, ну, ви ж пам'ятаєте. We will read, we will listen, we will watch different videos, we will have fun. У локації MadFest викладач Ольга Шевченка разом з випускниками допомагала учням показати свої математичні здібності. І, сподіваюсь, майбутні п'ятикласники зрозуміли, що при вивченні цього предмету потрібно бути і уважними, і спостережливими. А ще майбутні ліцеїсти розмальовували український орнамент. Сподіваємось, що майбутні п'ятикласники та їх батьки переконались, що навчатися у ліцеї цікаво, весело і дуже корисно.